20 років національній валюті незалежної України. А гривні, як такі, вже понад 10 віків. Саме поняття народилось у Київській Русі як назва жіночої, золотої чи срібної витої прикраси. Гривна вони називалися тому, що вважають, що древньослов'янське слово «грива» означала шия. У 8 столітті жіноча прикраса почала відповідати усталеній кількості монет. Це призвело до поступової появи в 11 віці вагової монети з одноіменною назвою. Перша у світі валюта – київська гривня – була зі срібла. Мала шестикутну форму і важила 400 грамів. Протягом років аж до незалежності України вона багато разів зникала та відроджувалась у різних формах. Наприклад, при Петрі I та Катерині II. Востанні незвичайні для нас гривні друкувала Українська Народна Республіка у 1918-му. Народження національної валюти незалежної України відбулось у вересні 1996 року. Але йому передував довгий шлях проб та помилок. Почалося все з дефіциту товарів у часи перебудови. З'явилися так звані талони. На цих талонах було написано, який товар і скільки ти його можеш купити. Тобто ти приходив в магазин, давав гроші і давав той талон. Потім зробили купони, на яких вже назва товару не була написана, але були написані букви, які ідентифікували область. Купони видавали населенню разом із зарплатнею у вигляді великих аркушів, поділених на квадратики, кожен з яких мав свою вартість. Настав 91-й рік, вже почався розпад Радянського Союзу. Росія перша, вона почала чеканити свої копійки і фактично вводити свої гроші. Не треба забувати, що фактично Радянський Союз розпався у грудні. Це економічний і політичний сепаратизм, він вийшов від Росії. Зі здобуттям незалежності в Україні розпочалась гіперінфляція грошей. У 92-му році рублі та купони замінили єдиною номерною валютою – карбованцями. Але інфляція продовжилась. За мільйон карбованців можна було купити лише блок чи два цигарок. В обіг пішли підробки. Перехід на гривню у 96-му році став логічним виходом зі становища. За рік до обміну практично була знищена гіперінфляція в Україні. Після цього відбувся обмін на справжню українську валюту. Чи не перший раз, коли українська держава зі своїми громадянами вирішила зіграти чесно. Люди приходили до банку і міняли будь-яку суму. Ніхто не питав їх про походження цієї суми. 100 тисяч купонів – це була одна гривня. Тоді ці всі фантики, купони чи карбованці, як то їх називали, ми пакували пачками, ставили зверху печатку, вилучену з обігу, потім всі ці пачки пакувалися в більші, і в кінцевому підсумку це все складувалося в такий кубометр колишніх грошей, на яких ми сиділи, фотографувалися, раділи, і взагалі це все відбувалося дуже весело. Зараз в обороті в Україні 350 мільярдів гривень, найрозпространеною банкнотою є 200-гривенна банкнота. Кроме того, нужно сказать о том, что в 1996 году, когда была введена гривна, ее курс к доллару был 1,8. На честь 20-річчя вітчизняної валюти Нацбанк випустив нові зразки 100 і 500 гривневих купюр. Улучшує дизайн, робить її більш красивою. Вони не потрібні для заміни, просто старі купюри існують місті з новими. Сподіваємося на їхню повноцінність у наших кишенях та гаманцях ще багато років. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.